Мені здається, що сьогодні, кілька років тому, подавався меморандум, саме сьогодні, 12 числа, і 5 років тому. Що, чи було для вас символічним те, що ви виступали сьогодні, саме от в цей день, коли подавався меморандум, і там було 90 кілограмів доказів, якщо я не помиляюся? Ви знаєте, з того моменту, як ми почали серйозно готуватись вже безпосередньо до цих слухань, ми втратили рахунок днів. І ми не можемо сказати, який сьогодні день місяця, який сьогодні день тижня. Тому дякуємо вам, що ви нам нагадали про це, що саме в цей день було подано меморандум, і ми не маємо часу подивитись в телефонах меморіс. Тому дуже вам дякуємо. А сьогодні ви говорили в цьому виступі про те, що про компенсації, і ви говорили про те, що Росія під час свого виступу, російська сторона, говорила дуже багато про повагу до суду. Але як от сприймати те, що вони говорили, з тим, що чиниться в Україні? І от оцініть аргументи, і от чи бачили якусь реакцію на ваші аргументи на обличчях, можливо, суддів? Мені судді живуть в сучасному світі, і ми сподіваємося, що вони все бачать. І в доповнення того, що сказав Антон, я би сказала, що правда на стороні України. Не тільки факти і право, а саме правда. І завдяки тому, що ми нічого не приховуємо від суда, ми повністю відкриті, ми не даємо багато інформації. Я думаю, що це одна з наших сильних сторон, не тільки в юриспруденції, а взагалі в поведінці як держави. Дійсно, сьогодні, по суті, кульмінація – це останній день слухань, де Україна презентує свою позицію. Я хочу сказати, що українська делегація, українська команда, команда юристів зробили все можливе для того, щоб все представити належним чином, врахувати кожну деталь, кожну обставину, кожен юридичний аргумент. І ми будемо так робити в усіх інших справах. Я думаю, що в тому числі і громадяни, які слідкують за цією справою, можуть бачити, яким чином побудована аргументація сторін. І, безумовно, ми сподіваємося, що рішення Міжнародного суду встановить порушення цих двох конвенцій з боку Російської Федерації. Суд має всю належну інформацію, тож ми сподіваємося, що вже досить скоро ми знову тут зустрінемося в Гаазі на вже оголошені рішення, і сподіваємося, що рішення буде дійсно таке, як каже Оксана, яке фіксує і факти, і